Сьогодні в день. Вітаємо всіх, хто дивиться нас і слухає. Це програма «Радіо День», наша друга студія, обіцяна ще півтора години тому. Її веде Галина Бабі, режисери мені допомагають ті ж, що і від самого початку програми, Оксана Столярчук та Ірина Ниждик. І ми обіцяли вам нову зустріч з цікавими гостями і нову цікаву тему. І ця тема буде безпосередньо стосуватися історії українського радіо. Наш провідний колектив, академічний хор імені Платона Майборода у ці дні і цього року відзначає своє 85-річчя. Славетний колектив, яким керували свого часу дуже багато відомих хормейстерів. І Олександр Міньківський, і Василь Мінько, і Валентин Мальцев, і Віктор Скоромний, і Павло Муравський, і Григорій Куляба. І на сьогодні перша жінка очолює цей колектив, заслужена артистка України Юлія Ткач. Цей колектив, який створив для фонду українського радіо сотні, тисячі записів класики світової, народної музики, духовної музики, завтра запрошує всіх своїх шанувальників у колонний зал імені Лисенка Національної філармонії України на один із ювілейних концертів. Я кажу на один із ювілейних концертів, тому що впродовж року колектив уже кілька разів запрошував своїх фанів і прихильників послухати різноманітний репертуар. Назавтра, здається, зібрали дуже і дуже різножанрову програму. І ті, хто її готує, і хто завтра вийде на сцену з нашим колективом, сьогодні в нашій студії. Я вітаю Лесю Шавловську, диригента хору. Доброго дня, пані Лесю. І вітаю людину, яка часто долучається до проєктів академічного хору імені Платона Майборода українського радіо. Це лауреат міжнародних конкурсів, тенор, соліст Національної філармонії України Сергій Бортник. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю, доброго дня. Зараз тривають репетиції. Ви пішли із будинку звукозапису, аби людей запросити на концерт. Так. Пані Лесю, скільки років ви віддали цьому хорові? Я, попри всякі там жіночі кокетства, питаю вас лише про творчість. 33 роки. Я прийшла із консерваторії з останнього курсу. Мене запросив до себе хормейстером Павло Іванович Муравський. У 85-му році я закінчила консерваторію, і він прийшов працювати у хор радіо. І я бачила, як Павло Іванович вкладав свої сили і що він ставив за мету. І я також з 86-го року працювала із Віктором Петровичем Скоромним. 25 років Віктор Петрович віддав цьому колективові. Він зараз в колективі? Віктор Петрович і зараз в колективі, і ми дуже раді, що він має таку, ну, якби душевну силу працювати в колективі співаком, там, де він працював художнім керівником. Для нього музика понад усе. Угу. І за ці 25 років я спостерігала, як від такого колективу, який, ну, був змушений чи повинен був співати партійні пісні, як колектив ішов до виконання духовної музики. І треба сказати, що за ці 25 років Віктор Петрович Скоромний записав всю українську духовну музику. Спочатку потрошку він включав, а потім вже змінилися часи, він вже міг вільно робити, от реалізувати оцей напрям своєї роботи. Зрештою, ви кажете, хор раніше співав те, що потрібно було для партійних з'їздів чи для соцреалістичної музичної культури. Всі жили в ті часи, всі в ті часи були втиснуті в рамки соцреалізму, культури соцреалізму. І говорити про те, що люди не займалися чимось не тим, чим треба, не можна зараз, тому що такі були часи. Люди по-іншому жити не могли. Інша справа, що люди завжди знали, що окрім цієї партійної, номенклатурної якоїсь творчості, якщо так можна сказати, є інші, є глибинні пласти культури, є духовна музика, є світова класика, і вона також паралельно виконувалася. Я перепрошую, якщо це прозвучало як якесь засудження, але я не мала, на увазі. Зараз багато про це говориться, мовляв, як ми тоді жили і що ми тоді робили. От ми вчора відстоювали будинок «Тарілка» на Лебідській, створений в 60-х, на початку 70-х років, який дехто вважає, знаєте, символом соцреалізму і хочуть його знести. А Флоріан Юрів, людина-енциклопедія, відстоював цей будинок як зразок пошуків, архітектурних і втілення перших бетонних конструкцій, сміливих втілень.
Тобто вибірково із того періоду залишати щось для нашої історії обов'язково треба. Адже люди віддавали часточки душі своєї, свій талант, свою творчість. Я хочу сказати, що хор було створено як ідеологічний колектив, і по ідеології, яка була там, він мусив це співати. А крім того, хор співав народні пісні, і хор співав був, ну це вже такий вислів, лабораторією українських композиторів, тому що була кожного дня передача «Вивчаємо пісню». Так. І по радіо... Я з дитинства пам'ятаю. Я пам'ятаю це з дитинства. І по радіо було одна група людей співала такий-то голос, такі-то слова запам'ятовуємо. І ідеологія, ми боїмося зараз цього слова, але ідеологія мусить бути. І вона була в тому, щоб об'єднувати. І саме хор об'єднував всю величезну країну, тому що вся країна знала цю пісню. І це функція нашого хору. Я просто сказала, що в противагу того з'явилося нове, це те, що хор співав духовну творчість наших українських композиторів. Ну і згадаємо, що якщо раніше на хор, як і на інші колективи українського радіо, було покладено основне завдання – це наповнення фонду, записи світової класики і всього репертуару до фонду українського радіо, то десь починаючи з 90-х хор почав активно гастролювати. І не тільки по Україні, а й за кордоном. І ви, очевидно, також з хором об'їздили всі ті фестивалі так. міжнародні, де ви брали участь. Тому, може, ми згадаємо зараз побіжно так хоча б кілька таких великих перемог, здобутих хором буквально за 25 останніх років. Яскрава була ситуація, коли королева Іспанії спеціально прийшла до нас на концерт, тому що вона дуже любить Куди реквієм вона? В Мадриді Моцарта. В Мадриді. Спеціально прийшла до нас на концерт, тому що вона дуже любить реквієм Моцарта, і вона не чула виконання реквієма в нашому, нашими колективами. І після того, як вона прослухала цей твір, поза всякими правилами вона захотіла спуститися і подякувати нам. Це було неочікувано для всіх служб. Який це був рік? Не пам'ятаєте? Ой, в 90-х десь? Ні, це вже після 2000-х. Це вже десь, ну, пізніше. І вона спустилася і чекала на, ну, поки ми зберемося, і дякувала нам дуже щиро, сама королева. Вона захотіла, в неї були такі, ну, такі відчуття. Крім того, хочу сказати, остання наша, одна з останніх наших перемог – це перемога в Хайновці у Польщі. І наш художній керівник, оскільки ми стали переможцями, диригувала всіми хорами Європи. Зведений хор. Зведений хор. І українка, в зв'язку з тим, що український колектив став переможцем, диригувала от таким, ну, сомном, да, найкращих колективів Європи, які приїхали на цей фестиваль. І це було дуже гордо, тому що ми є не тільки представники музики, ми є представники нашого народу. І пісня... українського радіо. І українського радіо, да. І пісня, вона, знаєте, незважаючи на мови, вона об'єднує не тільки свій народ, але і інші народи. До речі, цікавий факт, твір Альфреда Шнітки «Очі наш» із циклу «Три духовні твори», який хор виконував якраз на фестивалі Польщі, на фестивалі Хайнука, де отримав премію, буде виконаний і завтра у концертній програмі в колонному залі імені Лисенка Національної філармонії України. Це концерт приурочений до 85-річчя академічного хору імені Платона Майборода українського радіо. Будуть брати участь у цьому концерті запрошені солісти з Національної опери і, зокрема, соліст філармонії, наш гість Сергій Бортник, який досі ще сидить і слухає розповідь. Ваша історія стосунків творчих із хором розпочалася не зараз, а набагато раніше. Розкажіть. Так, вона ще розпочалася тоді, коли я ще навчався навіть в консерваторії, от, яку я закінчив у 2005 році. І ми вже тоді я співпрацював, ми їздили, я їздив як соліст на гастролі. З хором нашим. Так, з хором. І також у нас дуже багато в фонді моїх записів і концертів. І навіть ще більше, цей хор не тільки для мене, це як моя невеличка родина, бо був такий період мого часу, що я працював в хорі, в цьому хорі, в групі тенорів, так? Звичайно. Чи як соліст? Ні, якраз в групі тенорів, так. Розкажіть нам про той твір, який ви завтра виконаєте з хором. Це буде твір
Що це в нас буде? Ви, здається, ви співаєте в кантаті, так? Так, кантата «Лисенка б'ють пороги», яку, до речі, фонд записали, я теж співав соло. От, завтра буде якраз виконання цієї кантати «Б'ють пороги». Ну і потім я пам'ятаю, як ви брали участь у наших концертних програмах проєкту «Мистецькі історії». Тому я бачу, що ваша співпраця, навіть після того, як ви пішли з колективів в іншу організацію, вона не припиняється, і ви намагаєтеся брати участь у цих, звичайно, концертних програмах. Ви, мабуть, співали не тільки з нашим хором, як людина, соліст філармонії. Напевно, кожен хор має свою особливість. На ваш погляд, яка особливість нашого хору? Ой, ну це особливість. По-перше, це дуже дружня сім'я. Це дуже фантастичний колектив, який об'єднує такий чудовий зараз диригент. Диригентка. Диригентка, зараз, так. Ну, але так кажуть, диригент за таки. Філологи нам обов'язково нагадувати про те, що маємо змінювати ці слова. Нехай буде диригентка. Нехай буде так. Це дуже прекрасний колектив. Там дуже талановиті хористи, які також, як і молоді, такі, які мають вже великий досвід і багато працюють так само, як бувший керівник цього колективу. От. І чудовий спів і чудові виконання творів, які завтра можете пересвідчитись. Якщо прозвучать прийдете на концерт. Пані Лесю, тоді вам слово для озвучення особливостей завтрашнього концерту. Якщо можна всі заготовки озвучувати зараз, але ж, напевно, будуть якісь сюрпризи, які приховуються поки що від публіки, від оголошення в ефіру. Я маю програму, але я не знаю, що можна казати. Тоді скажіть ви. Ну, звичайно, в нас будуть сюрпризи, і ми не всі сьогодні скажемо, а сподіваємося, що ті люди, які прийдуть, вони теж будуть мати насолоду чогось неочікуваного. Але хочу сказати про одну таку цікаву співпрацю нашого хору із сучасним композитором Дмитро Акімов. Він також наш радійник. І журналіст. І журналіст, так. І ми записали його 16 творів, великих творів хорових. По часу це великі твори, це 12, 15 хвилин, 10, 7. А він їх упорядкував і видав таку досить вагому, таку гарну книгу. І оці наші записи, які ми зробили, він планує туди додаток до книги цієї, як компакт-диск, і планує подарувати всім бібліотекам, ну, і кожному виконавцю. І коли я розмовляла з Дмитром Ігоровичем, він каже, скільки ми ще зробимо таких великих проєктів, як цей, я не знаю. Але цим проєктом я гордий, тому що, наприклад, внук якогось із хористів може сказати, от мій дідусь колись працював, ось в мене є така книга і ось в мене є такий компакт. І оцей матеріальний показ того, що було зроблено. Бо зроблено багато, але це один із них. Ну, за 85 років. Да, може бути, як в сім'ї, як, знаєте, ну, щось таке важливе, що може залишити. Як сімейний альбом. Як сімейний альбом. Альбом із фотографіями, який свідчить про те, ким були наші предки, що вони зробили і що ми привнесли в історію нашої родини. Шевченкіанам. В житті колективу я знаю, що це пріоритет. Ми про це говорили з Юлією Сергіївною Ткач, з художнім керівником, головним диригентом хору Шевченкіана, і зараз буде представлена у програмі. Розкажіть про ті твори, які ви вибрали для концертної програми. Ну, згадувалося вже про «Б'ють пороги». Так. Лисенка. Що ще? Станковича. «Страсті за Тарасом». «Страсті за Тарасом», так. І я хочу сказати, що це буде також цікавий сюрприз, тому що Юлія Сергіївна буде диригувати і оркестром. Це буде перший раз. І, ну, мені здається, що це буде дуже цікаво. Давайте озвучимо це для наших телеглядачів. Юлія Ткач, художній керівник і головний диригент академічного хору імені Платона Майбороди Українського радіо, буде дебютувати завтра у ювілейному концерті хору як диригент-симфоніст. Вона продиригує твір Євгена Станковича «Страсті за Тарасом». Окремі частини, там, здається, не всі. Окремі частини, так. Тому ось один із сюрпризів ми вже озвучили в ефірі. Приходьте у філармонію, переконаєтеся на власні вуха і на власні очі. Окрім того,
класика, духовна класика. Ви завжди починаєте, я знаю, що Юлія теж, вона, от у неї традиція розпочинати духовною музикою концертні програми. З чим це пов'язано? Це пов'язано, мабуть, із тим, що характерно для нашого колективу і для наших керівників. Духовна музика є центром нашого життя, власне кажучи. Тому що духовність – це якби сума всього. І починати з цього концерт важливо, щоб налаштуватися на оце поєднання нашої сучасності. І духовність, вона ж не сьогоднішня, не вчорашня, вона – це те, що тримає світ. І тому ми починаємо з Березовського, з Бортнянського, щоб налаштувати свої душі і на подяку того, що об'єднує нас і що існує завжди. І ще хочу сказати, у вас тут було питання до Сергія, що характерно для нашого колективу. Я так. Теж хочу сказати своє спостереження. Справа в тому, що колектив радіо, як ви сказали, був створений для того, щоб записувати до фонду. І запис на мікрофон – це дуже специфічна робота, тому що коли є мікрофон, він такий об'єктивний. І от знову ж ми говорили про душу. Да? Коли душа розкривається, йде якась фраза, йде якась мелодія, і тут раптом щось десь тріснуло. Щось десь впало, листочком зашароділи. І треба знову ж таки це, стоп, другий дубль. І це велика специфіка, щоб знов налаштуватися і знов подати оце переживання так. Тому в нас оце трошки нас стримує. І коли колектив радіо виходить на сцену, це буває не так часто, як записи, то тоді ми почуваємо оту свободу спілкування із слухачем, коли можна оце прожити, не боячись, що десь зашарудить листочок і треба буде ще раз повторити, а від початку до кінця вільно і щасливо. А коли люди співають з відчуттям щастя, то це слухач почуває і приєднується до цього. І от я хочу сказати, що оцей внутрішній стан щастя від спілкування із слухачем є характерний для хору радіо. У мене запитання до пана Сергія Бортника буде. Ви співали в хорі, зараз ви соліст. Що дає солісту колективний спів? Який досвід? Великий досвід. Наприклад? Наприклад, якщо навіть соліст або будучи ним, або на початку кар'єри своєї сольної співпрацює з колективом, це дуже важливе відчуття, підтримки, відчуття співпраці в колективі з іншими людьми. От. І коли ти сольно виходиш, ти розумієш, що ти не один. От. І виділятись не можна. Ні, не в даному випадку виділятися, а треба відчувати всіх і працювати разом. Бо це все є один колектив. От. Незалежно від того, чи ти стоїш попереду цього війська, чи ти стоїш у гурті. От, це все повинно працюватися, є таке слово хороше, музичний ансамбль. Угу. Все повинно бути в ансамблі. Я нагадаю нашим слухачам, що разом із Сергієм Бортником у виконанні кантати «Б'ють пороги» Миколи Лисенка завтра візьмуть участь запрошені солісти Національної опери Олександр Бойко, Наталія Николаїшин і Алла Позняк. І цей чудовий квартет буде солістами у кантаті і співатимуть у супроводі і нашого хору, і нашого симфонічного оркестру Українського радіо. Це ще одна ремарка до програми, яка завтра прозвучить. Ну і, звичайно ж, хочу запитати про тих, кого ви запросите як спеціальних гостей. Я знаю, що планується запросити ветеранів радіо, колишніх керівників. Хто там у вас завтра буде? Що цікавого побачать глядачі в залі? Дуже цікаво те, що наш хор записував, є такий досвід озвучення музичної частини в кінофільмах. Так от, наш хор озвучував мультфільм «Капітошка». Культовий мультфільм. Так. Так от, Олена Модестівна Слободяник, дай Боже їй здоров'я, вона каже: «Леся, я прийду обов'язково, якщо буду себе добре почувати». Це солістка, завтра. Яка це наспівала солістка, оригінальний трек. Голос якої всі наші дітки сприймають як голос «Капітошки». Який же це був рік, не пам'ятаєте?
Це десь 80-х років. Я ще тоді не роках, працювала. Так, да? Я в 85-му прийшла, а це було раніше. Ну, наскільки я знаю, планую запросити і пана Геннадія Саська, автора музики. Ми подали запрошення, але, знову ж таки, ще немає конкретної відповіді, але сподіваємося, що він теж буде серед наших гостей. Музика із культового мультфільму «Капітошка», який знає не одне покоління українських дітлахів, прозвучить також завтра у концерті. І нагадаю, що оригінальний трек в 70-х роках до мультфільму записав саме хор українського радіо солістка Олена Модестівна Слободяник. Вона завтра також буде на цьому концерті. Кого із колишніх керівників плануєте запросити? Кулябу. Григорія Кулябу. Чому його називали королем халтур? Так написано у книзі, яку видала ваша солістка Тетяна Коробка. Глава присвячена Григорію Кулябі, жартівливо названа «Король халтур». Але я так думаю, що це з любов'ю. Ні, це з любов'ю. Немає ніякого негативного слова в цьому. Просто він вмів дуже швидко зробити продукт, який, ну, як ми кажемо, ідемо на халтуру. На завтра треба. Треба на завтра. Або за якісь гроші, або дуже швиденько. І це такий сленг музичний. Але оце вміння зробити швидко і якісно якраз дуже характерно для Григорія Кулябу. Ви з ним працювали, ні? Ні, я не працювала з ним. Він раніше працював до того, як я прийшла. Ну і ще одна цікавинка завтрашнього концерту – це мелодія Скорика, Мирослава Михайловича Скорика, яка вже мільйон разів у різних виконавських версіях звучала на різних сценах. Завтра прозвучить ще в одній версії – це для віолончелі з хором. Чия ідея була? Ну, це виникла ідея разом у виконавців. Просто ця музика надихає і диригент, і віолончеліст Пір'їв, і композитор Скорик, який диригував на недавньому нашому концерті своїм твором. Ми отримали такий заряд радості від такого виконання, що ми вирішили це показати в філармонії, дати можливість послухати нашим слухачам 2 числа. Отже, мелодія Мирослава Скорика прозвучить у виконанні хору українського радіо, і соло на віолончелі зіграє музичний продюсер каналу «Культура» 3 каналу українського радіо Олександр Пір'їв. На цьому закінчиться святкування 85-річчя хору у цьому році, чи ви будете продовжувати ювілейні концерти? Справа в тому... Адже, я переб'ю вас, адже в книзі, як і в історичних фактах, не сказано чітко, в якому році було засновано хор. На початку 30-х. На жаль, документи згоріли, ті, які б могли підтвердити дату конкретного дня. Але ті документи, які нам доступні, кажуть про 32-33 рік. Тому ми так вирішили, що цілий рік в нас буде ювілейний. І ми працювали от цей 17-й рік до Нового року і плануємо ще далі, наступний 18-й, робити також, віддавати свої сили на святкування, власне кажучи, створення такого колективу, дуже важливого в нашому культурному просторі. Я вам дякую за участь у програмі. Я сподіваюся, що завтрашній концерт буде аншлаговий. Я вірю в те, що люди стежать за історією українського радіо через творчість наших колективів, і, зокрема, через творчість академічного хору імені Платона Майборода, якому у ці 10 роки виповнюється 85 років. Розповідала нам про ювілейний концерт, один із ювілейних концертів, пані Леся Шавловська, диригент хору. Дякую за участь у програмі. Прошу. І Сергій Бортник, соліст Національної філармонії України, лауреат міжнародних конкурсів, який завтра візьме участь у виступі нашого хору. Ну, а я всіх запрошую від себе, як працівник радіо, як людина, яка стежить також за нашим хором. І сподіваюся, що ми завтра з вами там усі зустрінемося. Сьогодні дякую за увагу всім. Зустрінемось у понеділок у програмі «Радіодень». На все добре.